На завтра синоптики прогнозують ясну погоду. Вночі температура становитиме плюс 19 градусів. Вдень вона підніметься до плюс 29. За курсом Нацбанку долар коштує 26 гривень та 40 копійок. Євро ж оцінили у 29,89. А за один польський злотий доведеться викласти 7 гривень та 1 копійку. На готівковому ринку один американський зелений вартує 26 гривень та 66 копійок. За євро доведеться заплатити 30,20. А один польський злотий коштує в середньому 7 гривень та 13 копійок.